Один український військовий загинув, ще четверо поранені в зоні АТО минулої доби. Двоє з них підірвалися на ворожій міні під час виконання бойового завдання. Російські найманці 12 разів били по позиціях наших бійців на Донецькому і Луганському напрямках. У районі Кримського ворог застосував 82-міліметрові міномети. З них, а також із гранатометів і кулеметів, обстріляли опорні пункти сил АТО неподалік Пісків. Вогонь окупанти вели поблизу Гладосового, Світлодарська та Широкіного.